Розпочалось сесійне засідання доволі незвично. Відразу були внесені зміни до порядку денного. Тема – оцінка роботи Хуської районної державної адміністрації. У зв'язку з розбалансованою бюджетною та кадровою ситуацією у Хуському районі та невизначеністю з питанням призначення нового голови РДА, депутати звернулися до керівництва країни, Офісу президента. Щодо вжиття невідкладних заходів, цю пропозицію підтримали більшість депутатів. Все ж таки не допрацьовують належним чином в адміністрації. Можливо, це з об'єктивних причин, можливо, суб'єктивних. У нас зараз провалена робота по реалізації, підготовці проєктів, які би могли фінансуватися за рахунок Державного фонду регіонального розвитку. У нас немає перспективи і бачення по реалізації використання коштів по дорожньому фонду. У нас немає чіткої стратегії по розподілу наших вільних залишків освітньої субвенції, коштів місцевого бюджету на реалізацію і вирішення тих чи інших питань. Після цього депутати продовжили розгляд питань порядку денного. Як зауважив голова Хуської районної ради Юрій Іванчо, для району зараз залишається в пріоритеті реалізація багатьох реформ – освіти та медицини в першу чергу. В контексті розвитку, в контексті розвитку економіки, культури, управління, структури – всі питання є надзвичайно важливими. Досить велика зацікавленість, ви бачите, що було і призначення нового керівника, тобто директор центру вторинної медичної допомоги імені Віцинського Остапа Петровича представив Михайло Михайлович, який виграв конкурс. І питання відносно багатьох програм. Є внесені і нові програми, особливо ті програми, які торкаються насильства в сім'ї. Також депутати внесли зміни і до складу постійно діючих комісій для підвищення ефективності їх роботи. Депутатський корпус був незадоволений роботою окремих голів комісії, зокрема неявкою на засідання президії, неявкою на засідання безпосередньо комісії, не очолювання роботи комісії, зокрема майнова комісія нещодавно працювала і голова не з'явився неодноразово на засідання такої комісії, у зв'язку з чим було прийнято рішення про внесення змін до складу комісії, зокрема щодо її голів. Це питання стосувалося бюджетної комісії, майнової комісії, земельної комісії і освітньої. Зміна голів комісії регламентована тим, що загалом голови комісії, які були очільниками попереднього разу, не виконували у повному обсязі свої функціональні обов'язки, позаяк були відсутні на засіданні комісії. Коли збиралася комісія, не давали належну оцінку тим чи іншим викликам, які формувалися на той період часу. І тому я думаю, що з цими викликами, які на даний час є у реформі охорони здоров'я, реформа освіти, загалом у галузі, дорожній галузі, це більш дасть динаміку роботи і комунікації представницького органу із органом виконавчої влади. Депутати офіційно затвердили керівника Хуської центральної районної лікарні імені Остапа Віцинського, який пройшов відповідні конкурси. Ним став Михайло Пристая. Також були затверджені необхідні бюджетні коригування для забезпечення заробітними платами бюджетних установ району та наповнення низки соціально важливих програм. На цьому порядок денний був вичерпаний.